Дніпровська ГЕС почала інтенсивне скидання води через весняну повінь у північних областях України. Про це Суспільному розповів науковий співробітник сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко. За його словами, це природній процес. Залишки води зливають із інтенсивністю близько 7000 кубічних метрів води за секунду. Для цього відкривають шандори, тобто гідротехнічні затвори греблі. Те, що в нас було зміління, було осушені деякі ділянки узбережжя, деякі ділянки водойм. В нас є шанс на збереження саме цих ділянок як водно-болотних угідь, тому що рослини ще не встигли засохнути, тобто вони були на суходолі, але там була ще грязючка, мулячка за рахунок того, що були низькі температури. В нас був під загрозою нерест риби, тому що не було води і рибі просто нікуди було заходити. Ці водойми були змілілі. Зараз в нас води достатньо. Якщо цей процес скидання продлиться до кінця травня, то в нас повністю відбудеться нерест риби, в тому числі карасів та коропових риб, і загрози такої не буде.